Сьогодні увечері в виконкомі відбулося засідання надзвичайного штабу. Головні підсумки. Перш за все, я хотів би звернутися до славутичан, максимально зберігати спокій, не піддаватись паніці і не підтримувати паніку. При собі потрібно мати поруч ту тривожну валізку, на превеликий жаль, але її потрібно мати. Це документи, це необхідні ліки, кому вони необхідні на, з хронічними захворюваннями чи ще з якимись потребами, запас води і дводенний запас їжі. Це для чого вона потрібна? У разі отримання сигналу, увага всім, потрібно зібрати ці речі і послідувати в укриття. Укриття – це може бути підвал вашого будинку або ж протирадіаційне укриття, яке зазначено на міському сайті. Сподіваюсь, всі вже ознайомились. Підвали будуть відкриті. Уповноважені, з уповноваженням від будинків контакт постійно підтримується. Крім того, будуть працювати чергові і в всіх соціальних закладах, де є протирадіаційне укриття, це всі школи міста, це ОПК, це Промінвестбанк. З цим переліком можна ознайомитись на міському сайті з переліком укриттів. Також хотів би звернутися, що за рішенням оперативного штабу, Київського обласного штабу з впровадження та здійснення режиму воєнного стану на території Київської області, в тому числі в Славутичі, запроваджено комендантську годину з 22 годин до 7 годин ранку. Що це означає? Цей час потрібно обмежується рух громадян, всі ми повинні перебувати вдома, крім працівників об'єктів критичної інфраструктури, крім працівників аварійних служб. В цей час не будуть працювати об'єкти торгівлі, ресторанного господарства, автозаправні станції будуть працювати лише в режимі чергування для заправки автотранспорту підприємств критичної інфраструктури транспорту правоохоронних органів. В цей час буде здійснюватись чергування працівниками поліції із залученням членів народної дружини і тих, хто звернувся з наданням допомоги нашому відділенню поліції. Прохання з розумінням віднести до цього і перебувати в цей час вдома. Лікарня працює в посиленому режимі, готова прийняти тих, кому необхідна медична допомога. Комунальні служби працюють в посиленому режимі, об'єкти критичної інфраструктури, посилена охорона і спостереженням за їх функціонуванням. Також хотів би сказати, не хвилюватися, в цей час з метою світломаскування буде вимкнено систему зовнішнього освітлення міста з 22 години і до ранку. Прохання жителям міста вночі з 22:00 до 7 ранку користуватись освітленням у квартирах у мінімальному режимі. Прохання також підтримати ті дії, які вживаються на рівні міста по роботі щодо світломаскування. Це вимкнення системи зовнішнього освітлення, вимкнення освітлення по максимально по об'єктам інфраструктури, які забезпечують нам послуги для життєдіяльності. Хотів би сказати, що аварійні служби міста готові до реагування на аварійні ситуації, можливі аварійні ситуації, які можливі і можливі в об'єктах житлового фонду. Прохання до всіх зберігати спокій. Зберігати спокій, триматися разом і, знову ж таки, не піддаватись ніякому разі паніці. Тримаємося разом. І детальна інформація про те, в якому протирадіаційному укритті зареєстрований ваш будинок. Докладніше на сайті міської ради.
Нову інформацію про ситуацію в місті дивіться 25 лютого о 8:30. Повтор о 10:00.